Ми говоримо зараз, спілкуємося з нуля, з лінії фронту. Працюють і ворожі станції радіоелектронної боротьби, і наші. Отож, на нашій ділянці фронту, яка є найбільш гарячішою в цій фазі війни, противник беззупинно намагається атакувати, але всі спроби його використовує броньовані автомобілі, використовує міномети, використовує авіацію, але на цій ділянці фронту українська армія тримається. Ми маємо сьогодні підтверджені втрати ворогів, нанесені нашими розрахунками. Тому на нашій лінії фронту фронт тримається. Ось тут ми стоїмо добре. Чи застосовує ворог якісь нові види зброї? Ви в одному з своїх інтерв'ю навіть говорили про те, що різне. Застосовує все, що є, і бувають такі дні, коли і хвилини немає тиші. Ну, зараз саме ця ситуація, я не знаю, чи ви чуєте, але на дворі йде бій стрілецький, тобто чути постріли, це постійно, це відбувається. Днем інтенсивність боїв набагато більше, днем противник задіює власну піхоту. Сьогодні ми бачили декілька спроб піхоти противника висунутися в нашому напрямку. Заздалегідь були виявлені знищення, частина мусила втікати. Противник сьогодні повернувся до своєї звичної тактики воювати ордою. Якщо десь місяць назад, розуміючи, що лобові атаки Бахмута і на Бахмутському фронту противнику не дають результатів, противник вдався до атак малими штурмовими групами і подекував великих напевно, що підзастрілили, женують по відкритій місцевості, вони намагаються наступати, але єдине, що вони тут, що вагнерівці отримують, це дострокове розірвання контракту і повернення додому в чорних пакетах. Вони хоч встигають кілька разів вистрілити? Ми виявляємо противника на такій відстані, що він не встигає нанести нам бойового враження, тому що ми працюємо зі зброєю, яка стріляє від 1,5 до 2 кілометрів. Противник де стрілецькою зброєю, він якби не встигає навіть зрозуміти, що з ним відбувається. Ця війна така специфічна, вона вимагає, крім впертості піхоти, вона вимагає бачити очі, мати квадрокоптери, щоб вчасно виявляти ворога, вчасно його зупиняти. Це дуже важливо для української армії, щоб противник не підходив під наші окопи і щоб не страждала наша піхота. Потрібно якомога більше розвідки, радіоелектронної розвідки, розвідки через коптери, потрібно якомога більше дії нашої артилерії. Тоді, звичайно, нашій піхоті набагато легше утримувати позиції чи переходити до контрнаступальних дій. Чи всього необхідного з вами перечисленого вистачає? Солдатам ніколи не вистачає зброї. Як дітям не вистачає іграшок, так солдатам ніколи не може вистачати. Інколи відчувається певний снарядний голод боєкомплекту. Це трохи відчувається, і чим більше у нас буде БК, чим більше мін будуть мати наші міномети, чим більше снарядів буде мати наша артилерія і танки, тим швидше ми будемо досягати успіхів не ціною втрат нашої піхоти, наших людей, а ціною якісного ворога. На жаль, далі мусимо воювати на так званих бандеромобілях, на нищених пікапах. Очевидно, поставлення в Україну броньованої техніки, поставлення танків, надходження танків, воно спростить задачу. В тому числі всі українці очікують, коли українська армія прийде до наступальних дій, без достатньої артилерії, підтримки артилерії, без достатньої танків, без достатньої кількості броньованих машин, коли під вогнем доводиться підвозити чи під'їжджати під окопи нашої піхоти. Це якби дуже ризиковано, тому дуже би хотілося, щоб якомога швидше з'явилася достатня кількість важкої броні, і тоді українська армія чітко виконує ті завдання, які перед нею стоять, вижене ворога з власної землі. Ну, Юрію, сьогодні російські воєнкури рознесли інформацію, надзвичайно там тішаться тим, про що вони пишуть, що Вагнеру вдалося взяти нібито Кліщівку, що безпосередньо недалеко від Бахмуту. Я в цьому контексті, безумовно, ми чекаємо те, що нам скаже український генштаб, тому віри немає, але чи помітні особисто вам плани ворога розширити трохи наступ, розширити територію наступу, якщо так правильно говорити? Починаючи з, умовно кажучи, Старосвітського Різдва 7 січня, ворог активізувався на всій ділянці фронту, пробує наступати десь концентровано, десь прощупувати фронт, але тут неспокійно кругом. Є ділянки фронту, де
не тільки ворог зупинений, але й відкинений. Тобто не можна сказати, що ворогу вдається наступ. Якщо ворогу щось вдається, то ворогу вдається своєю кількістю. І, на жаль, поки що перевагою в артилерії, знищивши, абсолютно змівши з лиця землі усе, за чим можна ховатися, частково відтиснути українську армію. Але на жодній ділянці фронту фронт не порушений. Українська армія міцно утримує оборону. Якщо десь і противнику вдалося просунутися, то повірте, він просунувся, він не отримує стратегічні переваги, бо ми все одно отримуємо висоти. В цьому місці ми зараз атакувати противнику дуже незручно, і кінцевих втрат з боку противника, і ми віримо, що нам тут вдасться його зупинити. Ну і на сам кінець буквально останнє, попри те, що поганий зв'язок, погода, розуміємо морози, розуміємо непросто, особливо суворі морози на Донеччині. Як почуваються сьогодні ваші побратими, ви, наскільки вдається тримати здоров'я в таких умовах? Сьогодні ми Водохреща святкували під дощем, і болото на Донбасі таке, що це ще гірше холодної погоди, тому що дуже важко пересуватися, дуже важко рухатися. Відповідно, погода не дуже приємна для ведення війни, але ми і противник перебуваємо в однакових умовах, і противнику теж по такій погоді не дуже легко атакувати. Ось, але ми думаємо, що українська погода стоїть на українській армії. Тобто тут чітково, що почався дощ, почалася відлига, піднялася температура, то наступальні дії противника дуже ускладнені. Відповідно, нам якби в цьому плані простіше. Але буде сніг, будемо воювати з снігом. Буде весна, будемо воювати весною. Солдати мають воювати за будь-якої погоди, а ця погода українська. Вона має бути добра до українських солдатів і погана для окупантів.